Фазанів, вирощених у вольєрі, відловлюють сачком, аби невдовзі випустити їх у дику природу. Для цього вбирають пташок, які вже підросли. Якби вони маленькі, їх треба підкормити хімію, давати вітаміни, щоб вони не хворіли, бо вони дуже крепко хворіють маленькими кучатами. Птахів переносять у спеціальні клітки. Місцевість, де їх випускають на волю, вбирають відкрито. Згодом вони самі переберуться до лісу. Наше завдання зараз – це зберегти мале поголів'я, молоде поголів'я. Це особливо зараз першочергове завдання наше стоїть – це вберегти від диких собаків, від лисиць, від диких котів. Бо якщо зараз не вбережемо, якщо зараз так само ж від браконьєрів, це ще більш ускладнює роботу наших єгорської служби. Відновлюють популяцію фазана у Звірівському лісомисливському господарстві. Нині там підростають майже 200 пташенят, які зовсім скоро житимуть у природних умовах. Зараз у них закінчується період гніздування, тож невдовзі тут очікують на нове потомство. Вони зносять від 7 до 12 яєць в одну кладку. Після того, як випускаємо, доки є осінній період, оце їм є харчова база. А вже на зиму, на зимовий період, як починається сніговий покрив, то їм тоді сипеться, так само зерно висипається по площадках, і вже приходять, знають, куди приходити. Лісівники сподіваються найближчими роками виростити і випустити у природу кілька тисяч фазанів. Полювати на них заборонять, аби дати час птахам збільшити свою популяцію. Надія Дворянчук, Олег Ткачук, Волинська область, 5 канал.